Дорогі наші глядачі, «Мамина школа» започатковує нову рубрику «Вся Україна читає дітям» у Тернополі. Тут побачите, як і що читають дітям відомі, успішні, талановиті люди нашого краю, а також дізнаєтесь багато цікавого про дитячу літературу. Всеукраїнський рух «Вся Україна читає дітям» веде у світ казки кожного тернополянина – і великого, і маленького, щоб стати кращим із кожною доброю прочитаною ним або йому історією. Сьогодні, я думаю, що вони таки передадуть оце, що до них приходила відома людина, успішна людина, яка читає своїм дітям і, відповідно, попросять батьки, почитайте мені трошки на ніч, хоча б 20 хвилинок. Це основне. Мамина школа радо долучилася до проекту. Спільними зусиллями ми привертаємо увагу суспільства та громади до культури читання, до престижності читання української дитячої літератури, а також популяризуємо твори сучасних письменників літератури для дітей та юнацтва. Тож закликаємо усіх дорослих серйозно подивитися на світ дитини та роль книжки у дитячому світогляді. Долучаючись до такого проекту «Вся Європа читає дітям», «Вся Польща читає дітям», і тепер «Вся Україна читає дітям». Вона вже читає 5 років, це вже довший такий процес, і саме зараз ми починаємо в Тернополі це. Сьогодні перша така зустріч наша, щоб батьки знаходили час, хоча зараз час знаємо, що нелегкий, і батьки не завжди мають можливість. Коли дитина починає читати, можливо, там кажуть, вже сама читай чи сам читай, не завжди хочеться дитині читати, і тоді все-таки батьки мають брати на себе оцю місію сісти і почитати діткам. Це є час з дітками, це є тепло їхнє, це є їхній голос, це є розвиток мови, це дуже багато всього за собою тягне, і в результаті, звичайно, ті дітки будуть більш розвинуті і більш успішні. Що сьогодні вдалося донести до дітей, на вашу думку? Ну, я думаю, що вони і так читають, тому що я бачу, що діти розумні і начитані, і вони тягнуться до книги, і їх до цього привчають, зокрема, їхні вчителі. Сьогодні вчимо любити казку разом із Ігорем Мамусем, відомим тернопільським ресторатором, який дуже любить читати для своєї донечки Марти. Ігор зачитувався казками в дитинстві, розповідає, що вони веселили, засмучували, переносили в інші світи. Якщо вдуматися, то казка каже: «Вигадуй свою». Наші казки – це коди, відповіді, що є добро, а що є зло, і ми їх усе життя розкодовуємо. Я обожнюю казки, я їх читав в дитинстві, я читаю її донечці, і ми видумуємо казки, і казки це і в мене, слава Богу, той казковий світ, який колись уявлявся, залишився по сей день, не дивлячись, що прожив скільки років. Велика ймовірність того, що якщо дітям навчитися читати і те, що дітям буде легше жити, вони візьмуть уроки з цих книжечок, вони не тільки уроки візьмуть з книжечок, уроки – це добре, уроки можна зі школи взяти, вони візьмуть там добро, вони там побачать красоту, вони там побачать батьківські стосунки, вони побачать багато що в тих казках і зможуть це втілити в життя. Які казки вибрали ви і чому? А це вибрала казки «Моя донечка». Це такий випадок, це казки різних країн, і різні країни мають своїх героїв, і вони чимось перегукуються з нашими героями казковими, якісь нові ідеї, нові якісь спілкування. Казку обирали усім класом. Давай подивимося, що може тут є веселеньке, гарне. Чи ближче своя сорочка до тіла? Ой, це зовсім по-українськи. Так, частина рідної домівки. Принцеса і волоцюга. О. Принцеса і волоцюга. Знаєте, я почитаю принцесу і волоцюгу, а потім, якщо хтось скаже ні, вибери іншу казочку, добре? От тут такі є принцеса і волоцюга. Мені здається, знаєте що, тут вередлива принцеса, але не всі принцеси бувають вередливими. Давайте почитаємо вередливих принцес, серед вас такого і немає. Правда ж? Це ірландська казка. А хто знає, що таке Ірландія? Що таке Ірландія? Що таке Ірландія? Ірландія – це країна. Вірно. А столицю, може, Ірландії хто знає?
І столиця Ірландії – Дублін. Ось такий Дублін. Ірландці, напевно, зараз почитаємо, чи веселі люди, чи вміли вони веселі казочки складати, так? Жив-був собі король, і була у нього пригарна донька-принцеса. Але вже така була пихата, ні за кого не хотіла вийти заміж. Хоч і сватились до неї найвродливіші та найбагатші принци, все їй було чимось не так. Так життя часто буває. Одному гадкому принцеві вона сказала, навіщо мені чоловік, мов барило? Що таке барило? Бочка. Худобу вона заявила. Нащо мені таке? Ти напевно подібний на тичку. Негарно так. Про третє вона сказала, погладьте лише, він такий високий, що головою аж може сонце зачепити. Так я такого чоловіка не бачив, щоб головою сонце зачепив. Щось вона перепрошила. А ще одному кинуло, от такий низький, аж соромно. І тільки в одного принца все було гаразд. Принцесі дуже хотілося знайти у ньому хоч якусь хибу. Та дарма. І тоді вона сказала, усе було б добре. Та його золотавий чуб так лиснить на сонці. Лиснить – це, як правильно сказати, розумієш, блистить, що можна осліпнути. Мені здається, що моя голова більше блистить на сонці, чим його чуб, правда? Почув цей батько і розгнівався. Досить, закричав він, не хочеш сама собі чоловіка обирати, то завтра віддам тебе за першого ліпшого волоцюгу. Так і сталося. Наступного ранку біля палацу з'явився парубок, босий, обдертий, чуприна скуйроджена, побачив його король і відразу звелів привести принцесу і покликати священника. Нашого священника кличуть? Нашого священника кличуть? Щоб він собі там читав книжечку, щоб у вас все було добре в житті і благословив. І благословив, правильно. А давайте домовимося, піднімаємо ручку і в мене ставати не можна. Я ваш стою, а ви можете сидіти за партою. Наш казковий день, правда ж? Можете не ставати. А ручку можете показувати, так? Вірно. Принцеса почала голосити, благати. Благати. Що почала благати? Я не хочу, так? Почитаємося чи справді. Батька, щоб той не віддавав їй якогось шарпака. Ну, волоцюгу. Але король був неблаганний. Коли все скінчилось, він сказав юнакові, ось тобі три монети і забирайся геть із своєю дружиною. А то батько навіть прогнав його, чому, не знаю. Взяв той волоцюга принцесу та й пішов собі. Довго вони йшли, довго, і весь час принцеса плакала та шкодувала, що не вийшла заміж за короля із золотим чубом. Є така приказка, маємо, не цінимо, пропадає, шкодуємо. Тобто цінити треба те, що є, тому що вигадувати якісь речі, я цього не хочу, я це не хочу, все добре є серед вас, і ви можете вибрати воно поряд. Не треба щось далеко шукати, далекі країни їхати, воно все перед вами є. Бачиш, був хлопець з гарним чубом, вона не захотіла. І тепер плаче. Нарешті він привів принцесу до якогось лісу, де стояла старенька хата. Це мій дім, мов він до дружини, тепер ти тут житимеш. Принцеса дуже втомилася і зголодніла, але їсти не було. Довелося їй розпалювати вогнище та приготувати куріпку, яку полював її чоловік. Куріпка – це каманка пташка. Наступного ранку юнак одвіз принцесу на базар продавати череп'яні глечики. Звісно, принцеса не вміла цього робити, та була вона така гарна і засмучена, що люди хоче купували на її товар. Бачите? Пригодилася її красота. І відповідно вона продавала глечики. Поки принцеса чекала на свого чоловіка, аби той відвіз її додому, якийсь злодій поцупив гуманець виторгов. Украв на неї гроші. Дізнався про цей чоловік та й каже, ніякого зиску з тебе немає. Може, ти хоч посуду вмієш мити? Ходім, будеш працювати в королівському палаці. А принцеса стала кухонною служницею. Вона мила королівський посуд і плакала, бо давно вже минула та пора, коли вона їла із срібних тарілок і пила із золотих келихів. Щось мені не хочеться пити золотих келихів? Та скучно, правда? Якось до принцеси підійшов старий королівський слуга. «Їдь зі мною», – сказав він, – король хоче вас бачити. Принцеса дуже здивувалася, вона відклала посуд і пішла за слугою до великої зали. Там на троні сидів король із золотим чубом, за якого принцеса колись не захотіла виходити заміж. «Серденько, хіба ти не пізнаєш мене?» – запитав він.
Ваша милість, каже принцеса, я пізнала вас. Як бачите тепер, я прошу спузницю на вашій кухні. Чому ж на моїй? Усміхнувся король. Це і твоя кухня. Ти стала моєю дружиною. Це теж твій палац. Перепрошую, мовила принцеса. Мабуть, ви жартуєте, бо мій чоловік зовсім не король. Щось тут не так, зараз почитаємо ще додальше. Та невже, запитав король, а придивись до мене уважніше. І тоді принцеса зрозуміла, що перед нею сидить її чоловік. Я хотів тебе провчити, тож передягнувся волоцюгою і взяв тебе за дружину. Твій батько знав про це все і тому так повівся. Сподіваюся, це стало для тебе гарним уроком. Тоді принцеса похнюпила голову і розплакалась. Пробач, я була такою зрозумілою. Тепер, сказала вона, цей урок я ніколи не забуду. Відтоді король та його дружина жили у злагоді та щасті. Гарний кінець казочки, правда ж? Так. Ну, подякуємо тому королю. І подякуємо тому збілочому, що він так провчив принцесу і навчив її. Давайте, щоб нам, щоб, дивіться, час від часу нам життя принесло уроки. Давайте, щоб ті уроки, які нас вчать, ми зрозуміли їх, а не боролися з ними. Угу. Тоді подякуємо королю, що навчив принцесу. Давайте подякуємо. «Принцеса і жебрак» – динамічна казка із повчальним сюжетом. Не залишила байдужими маленьких слухачів. Я зрозуміла, що треба вредничати з казки, а бути добрим і говорити так, щоб не пропало скоро. Треба по домі прибирати, навіть якщо ти навіть принцеса або хто. А важливо читати казки? Так. А чому? Тому що вони тебе повчають. Навчать бути добрими. Я зрозуміла, що не треба, що треба читати і завжди будеш знати, що робити, при яких подіях. Ну, і цікаві книжки треба читати, бо вони красиві і можна багато чого дізнатися. А чого навчає казка? Казка навчає, що треба, це, як треба жити, як маму з татом любити. Спеціалісти зауважують, дитяче читання – питання завжди і всюди актуальне і невідкладне. Українська дитяча книжка наразі розвивається чи не найкраще з усього видавничого сектору. Але скарги на низький рівень читання не припиняються. Батьки побиваються, що відірвати дитину від комп'ютера та навернути до книги – місія майже неможлива. А проте активісти продовжують шукати способів та засобів, щоб таки втілити її в життя. Незалежно від часу, незалежно від моди, потрібно приєднуватися до нації читача. Тому що ті, що читають, вони будуть керувати тими, хто дивиться телевізор. І на мою думку, що сьогодні, на початку зустрічі діти сказали, що 20 хвилин читання – це багато, а 20 хвилин погратися – мало. Але до кінця зустрічі вони зрозуміли 20 хвилин почитати, вони навіть не хотіли прощатися, вони би ще готові були слухати. Мені здається, що казка захоплює як малечу, так і дорослих. Сама люблю читати казки, люблю працювати над ними, уточнювати, люблю продовження до казки придумати, власне, як в урочний час, так і позаурочний. Ну, казка, вона завжди несе тільки добро і позитивні емоції. Насправді так виглядає, що сучасним дітям найбільше бракує близького спілкування. Щоб хтось запитав їхню думку, вислухав їхні бачення і реально відреагував, а не заклопотано кивнув чи відмахнувся. Книга, як спосіб розповідати дітям важливі історії, не втратила своєї актуальності. Бо діти – це дослідники і фантазери, хочуть мріяти і бавитися. Просто дорослим варто частіше залишати монітори, щоб знаходити час поговорити та подумати разом з дітьми. Яким героєм казки ти б хотів бути? Горобчиком. А чому? Бо вони маленькі і дуже гарні. Я хотіла б бути зайчиком. Зайчиком? А чому? Тому що вони дуже гарненькі і взимку змінюють білий колір. Я б хотіла бути кицею. Кицею? А чому? Бо тому що ще вони гарні і дуже пухнасті. Героєм якої казки ти б хотіла бути? Іваско. Чому? Бо він був дуже добрий. Песиком. Чому? Бо він такий гарний і хвостиком махає.